Всю дорогу маленький Артем не вмовкає. На вустах дитини нескінченні питання. За кілька хвилин хлопець дізнається, чим жив та учасником яких подій був його прадід. Світлини, малюнки олівцем, затертий запасник і трофейний німецький альбом. Історія людини, її героїчного подвигу зібрана тут, на одному столі. Німці оточили Ленінград. Місто готується до останнього стрибка – перемогти або померти. Свої переживання піхотинець Євген Рудницький виливає на сторінки щоденника. Акуратний та водночас нерозбірливий почерк, старанно виведені літери, за якими буря людських емоцій та страждань. Года йдуть, ми вспоминаємо дати своїх рождень і чужих смертей. Уже июнь, кончилась стужа і кисла весна. Йде робке северне літо з білими задумчивими ночами. На фронті тишина, німець жде кінця, а ми – начала. 15.08.42 года. Надо наступать, стряхнуть сонливость застывших фронтов и вперед. Сегодня или никогда. А вот эту вот яблоню посадил дедушка в год моего рождения. То есть это моя ровесница, уже почти тоже 30 лет. Коли почалася війна, дідусю Олександра не було і 18. Однак юний вік не завадив йому потрапити на фронт. На рахунку Василя Караваєва чимало підбитих ворожих танків, самоходок, мінометів, а ще безліч поранень та відзнак. Ця дача, як і квітучий сад, також справа рук дідуся. Як правильно прищепити яблуню та зробити шпаківню – все, чого вмів Василь Караваєв, навчив онука. Когда дедушка вышел на пенсию, он очень сильно увлекся садоводством. Сколько я себя помню, он постоянно здесь что-то выращивал. Я все время старался быть рядом и пытался ему помогать. Хотя первые лет 10, скорее всего, просто мешал. Вот. Одно из самых таких ярких моих детских воспоминаний – это когда дед здесь ремонтирует этот порожек. А я держусь за молоток в руках и даю ему советы о том, что дедушка по пальцам бить не надо. Щоб не трапилося у житті, залишайся людиною. Напутні слова дідуся Олександр пам'ятає і досі, як і те, що значить офіцерська честь та людська гідність. І хоча діда давно вже нет, даже сейчас, єдиним мірилом моїх дій і поступків є мисль, а що би на це сказав гвардії старший лейтенант, майор КГБ Василий Петрович Караваєв. Из тех медалей для моего свекра была самая ценная вот эта – орден Красной Звезды. Цю нагороду свекор Марії Михайлівни отримав за звільнення Праги. На бойовому шляху Андрія Свердла були Варшава, Краків, Берслау та Берлін. Передовий конструктор радянського машинобудування був мобілізований у 41-му та пройшов усю війну. Радісну мить того дня, коли усе скінчилося, закарбував на сторінках щоденника. Победа! Весня прилетела на рассвете. Когда на востоке только чуть-чуть начинались проблески на смену короткой темной весенней ночи. И не верилось. Победа! И в короткой остановке напряженного ночного марша, когда в каждую минуту подстерегала зловещая пуля врага, предрассветное небо высоко взвелась цветная ракета, а вдали в небо полетели стройные очереди трассующих снарядов зенитной артиллерии. И снова ракеты, ракеты всех цветов. А потом ура, ура, ура! Привіт, дедушка. Приветствуємо, приветствуємо. Як діла? Він не звик скаржитися на життя та здоров'я. І хоча у свої 87 вже не такий вправний, як колись, на питання, як справи, у Василя Федотовича завжди одна відповідь. Діла? Замечательні діла. В гості. Допомогти по господарству або просто порадитися. Олександр навідує дідуся щотижня. Так вийшло в моїй житті, що коли було мені 6 років, мій отець трагічно погиб. И мой дедушка полностью заменил мне отца. Был за отца и за деда. Замінив батька та навчив життєвих премудростей. Своїм дідусем Олександр пишається безмежно. 9 травня для їх родини – день особливий. Дедушка, у тебе форма твоя вже готова? Так, форма готова я. Готовність номер один у Василя Федотовича була і на фронті. Туди, згадує, потрапив зовсім юнаком. Не було ще й 15. Нас пацанов не забрали. Був приказ Жукова, що відставить дітей, освободить, котрі, ну, діти, вважали, 14 років, це діти.
А потім уже в 44-му году мене призвали в декабрі місяці і був в зенітному полку командиром розчету до кінця победи. І мене переповняє чувство гордості за нього. І мені дуже приємно, коли ми кожне 9 мая ходимо з ним на парад, і как бы, чужі люди, зовсім незнайомі, підходять, поздравляють його, дарять цвіти і говорять слова благодарності. Командир відділення взводу 1-го стрілецького батальйону – єфрейтор Олексій Кикоть. Аби вшанувати пам'ять прадіда фронтовика, Ольга Дрозд щороку 9 травня приходить на Заводську алею Слави. Їй здається, саме тут, біля вічного вогню, прадідусь чує її думки. Вирушаючи на війну, вдома я залишав дружину і 3 дітей. Найменшому ще не виповнилося 4 років. Прощання було коротким, а попереду на мене чекали поранення, полон і медаль за відвагу. По собі я залишив не дуже багато – стареньку хатинку, де мешкала вся наша родина, та швейну машинку, як не дивно, німецького виробництва. Але найголовніше – я залишився у пам'яті своїх нащадків. А це значить, що моє нематеріальне існування триватиме доти, доки про мене згадуватимуть. Легендарний подвиг воїнів-визволителів назавжди залишиться у пам'яті онуків та правнуків. Страх, переживання та надія на перемогу – усе, що бентежило їх тоді, сьогодні оживає на сторінках фотоальбомів та пожовклих від часу листівках. За плечима кожного з них – війна. Комусь перемога дісталася ціною власного життя. Ті, хто залишився у живих, вчать головному – цінувати мир. Діду, ми не забули. Проєкт, що вперше проведений на заводі імені Фрунзе. Він увібрав історії тих, на чий життєвий шлях випало нелегке випробування. У такий спосіб фрунзенці вирішили показати – пам'ять жива.